Ви смотрите «Час новини» на нашому телеканалі. Вітаю. У Черкасах з'явилася вакцина проти грипу. Її почали завозити тиждень тому. Цьогоріч доступні два препарати виробництва Франції та Південної Кореї. Ірина Філенко відвідала черкаські поліклініки і з'ясувала, чи почали черкасці робити щеплення від грипу. Я нахожусь в зоні ризика. Я перебуваю у зоні ризику, і до нас приходять хворі пацієнти. Ми працюємо у поліклініці, у нас контакти з ними. Тому я стараюся вакцинуватися, щоб бути здоровою. Медична сестра Світлана Задніпряна щороку робить собі щеплення проти грипу. Каже, пацієнти вакциною проти грипу почали цікавитись. Люди запитують, але, на жаль, поки немає. Чекаємо. Як тільки буде, ми будемо робити щеплення. У трьох приватних аптеках, які розміщені на першому поверсі 2-го Черкаського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, вакцину від грипу не продають. У Черкасах купити вакцину від грипу можна у державній аптеці, що розташована у дитячій поліклініці. За словами фармацевта Тамари Дідоренко, препарат надійшов тиждень тому. Є вакцина корейського виробництва GC-Flu. Французького ще немає? Ще поки немає. Багато вже купили і... вже вкололи і купили, на зберігання залишили. Завідувачка відділенням загальної практики сімейної медицини Наталя Прокопенко каже, що до неї вже звертаються пацієнти із проханням зробити щеплення. За її словами, вакцина має надійти найближчим часом. Вакцина не з'явилася в продажу, але на днях вона вже повинна з'явитися. Це буде дві вакцини. Перша – виробник Франції, яка називається «Vaxigrip». Це вакцина проти 4 штамів грипу. І вакцина, виробник якої є Південна Корея, вона проти 3 штамів грипу. Зі слів лікаря, пацієнта, який хоче зробити щеплення від грипу, спочатку має оглянути сімейний лікар. Рекомендується щеплюватися з початку вересня вже, але враховуючи те, що вакцини немає, вона з'явиться на днях, то вже можна починати щеплення. Існує міф, що не можна щеплюватися під час епідемії грипу, але це невірно, тому що можна проводити щеплення під час епідемії, тому що імунітет виробляється дуже швидко, до 2 тижнів. До групи ризику належать люди із хронічними хворобами, хворі на цукровий діабет, працівники медичних та навчальних закладів, продавці, водії та особи, які працюють у місцях масового скупчення людей. Також це діти до 5 років. У Черкаській дитячій поліклініці номер 2 щеплення від грипу зробило 8 дітей. Батьки самі хочуть щепитися від грипу, дуже багато в нас таких сознательних батьків, які хочуть щепитися, вони купують вакцину за власний кошт, приходять до лікаря. Лікар їх оглядає і дозволяє їм, якщо дитина здорова. Перенести до лікарні вакцину потрібно лише у спеціальному обладнанні із чеком про оплату покупки. Максимальний час доставки препарату до медичного закладу – 2 години. Якщо батьки приходять, нас беруть цю сумочку, ми її сюди вкладаємо, кладемо сюди градусничок, закривається і батьки їдуть в аптеку. І на протязі години вони повинні приїхати з цією вакциною. Ну, поки що грип у нас офіційно не зареєстрований, поки діти хворіють тільки на ОРЗ, на захворювання вірусні. Черкащанка Лідія Рубановська щеплення від грипу протягом життя не робила жодного разу. Каже, під час гострих респіраторних захворювань лікується настоями трав і народними засобами. П'ю і калину, і малину, все вже я заготовила потрошку, і м'яту, потім ще липу, оце такі травки. Ірина Філенко, Федір Коцаба, новини. Сьогодні о 10-й годині відбудеться 59-те пленарне засідання 2-ї сесії Черкаської міської ради. Обранці розглядатимуть галузеві і земельні питання, які саме розповімо у наступних випусках новин. До Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. У Черкасах сьогодні з 14:20 до 15-ї години відбудеться акція «Хода за свободу». Таке рішення ухвалили на виконавчому комітеті Черкаської міської ради. У зв'язку з цим тимчасово буде обмежено рух транспортних засобів бульваром Шевченка від вулиці Байди Вишневецького до вулиці Богдана Хмельницького. Більше про це у наших наступних випусках новин. Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» відіграв перший матч групового етапу Кубку Європи. Учора підопічні Максима Міхельсона на виїзді зустрічалися із Прищиною з Косово. Українці до цього поєдинку підійшли із низкою травмованих гравців. Мавпи протягом перших 0,2 хвилинок програвали. По перерві намагались скоротити відставання, але у підсумку поступились у першому поєдинку групового етапу 92-82.
Нагадаємо, черкасці потрапили до групи Є. Інші суперники – мав баскетбольний клуб «Стяу» із Румунії та «Бакен Бірс» з Данії. З останнім українці гратимуть 14 листопада у Черкасах. На цьому ця вся інформація. Більше про події цього дня розкажемо у наступних випусках новин, зокрема о 13:30. Побачимось.